가죠. В эфире Радио Теос. С 19 до 20 часов по московскому времени мы вещаем на частоте 11 650 кГц в диапазоне 25 метров. Хто в цей час слухає Радіо Теос, щотижнева християнська передача «Сімейна біблійна година». Вдячна вам, друзі, за нову зустріч. Нехай Господь благословить усіх вас і нас в студії. Мир вашій оселі, вашому дому бажаємо. Щоб завжди в житті вам щастя.